Президент США Барак Обама може підписати оборонний бюджет до кінця тижня. Про це пишуть американські ЗМІ. Напередодні документ ухвалив Сенат. Наступного року конгресмени дозволили Пентагону витратити 300 мільйонів доларів на підтримку безпеки в Україні. Так називається цей пункт бюджету. До нашого ефіру з Вашингтона долучається оглядач Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Богдане, вітаю. То як і на що може витратити американська адміністрація ці 300 мільйонів доларів? Андрій, спочатку такий важливий момент. Фіскальний рік, фінансовий рік у Сполучених Штатах 2016 уже почався. Тобто цей закон про бюджет стосується року, який почався 1 жовтня. І він називається фінансовим роком 2016. Законопроект на витрати на оборону передбачає дуже цікавий окремий пункт. Приблизно на двох сторінках, які називаються ініціатива допомоги для безпеки Україні, розписано у деталях, як Сполучені Штати мали би допомагати Україні у в тому, щоб допомогти захистити себе. Є конкретні 9 пунктів. Якщо ви не проти, я їх зачитаю, щоб не помилитися. Перший – надання Україні необхідних розвідданих. Другий – летальна зброя, включно з бронебійними системами і стрілецькою зброєю. Третій – радари для виявлення джерел артилерійського вогню противника. Четвертий – безпілотні системи аероспостереження. П'ятий пункт – кіберможливості. Шостий, сьомий – засоби протидії електронним системам підтримки бойових дій і засоби спецзв'язку. Вісім – військове навчання, інструктаж для використання наданих систем. Дев'ятий пункт – бойове тактичне навчання, включно з діями проти вибухових пристроїв і медичної допомоги. Тобто тут дуже чітко розписано, на що американські законодавці пропонують витратити на загал 300 мільйонів доларів США. Конкретно 50 мільйонів мали би бути витрачені на так звану летальну зброю. Тобто на такі системи, як, наприклад, бронебійні системи вогню. Тобто ми говоримо про те, що Конгрес Сполучених Штатів передбачає виділення цієї суми 300 мільйонів, а вже Міністерство оборони і, як там сказано, у співпраці з Державним департаментом повинен конкретно розробити програми витрат цих коштів. Київ. Документ цей бюджет можна назвати багато в чому компромісним. На які поступки довелося йти Білому Дому і Конгресу для того, щоб ухвалити такий документ? Я думаю, що для української аудиторії насамперед варто наголосити, що пункт про допомогу Україні, про допомогу обороні України проти агресії не викликав жодних суперечок і жодних застережень. Йдеться про внутрішньополітичні проблеми, розбіжності між президентом Обамою, демократом, і Конгресом, у якому зараз переважають його ідейні опоненти, представники республіканської партії. Суперечка, зокрема, точиться щодо планів обіцянок Барака Обами закрити в'язницю на Гуантанамо, де тримають підозрюваних у тероризмі, а також про скорочення видатків. І тут між законодавцями і Білим домом, тобто виконавчою гілкою влади у США, була певна суперечка. Вони досягли компромісу, сторони незадоволені, але, як вже було сказано спочатку, представник Білого дому сказав, що Барак Обама підпише цей законопроект, як тільки він опиниться у нього на столі, тому що певного компромісу сторони досягли. Дякую, Богдане. Це був Богдан Цюпин, оглядач Української служби «Голосу Америки».